Доброго дня, шановні! Так, наближається осінь, морози. Сьогодні 21 жовтня, а таке гарне, буйне цвітіння, що так не хочеться, щоб наступав той час, коли оце один день ноль, і вся оця краса, яка зараз, подивіться, як вони буйно квітнуть. Оцей кущик я не чіпала, не обривала для чаю. Так, я обриваю з цвіт оцей на чай і сушу. А це залишила. І це, дивлюся, вийшла така краса. Так вони хочуть цвісти. Знаєте, ось. Буйно. Оці молоденькі піднялися. Подивіться, яка краса оця. Духмяний тютюн і оці помідори, які самосійки. Ось вони. Я їх підв'язала, хай собі як буде. Подивіться, оцей фізаліс теж. Ну, один раз нолик і майори цинія. Ну, квітне все дуже гарно. Оце зійшла гірчиця. Я знаю, що я її пізно посіяла і кинула горох. Але хай буде, це не шкода. Подивіться, як красується мізуна. Це тут серед бурячків. Бачите, вони маленькі, я їх залишила. Не висмикнула, не витягла. От. Тут іще чорнобривці. Подивіться, як він гарно розлігся. Він уже ось-ось пожовтіє. Ну трошки, би ще який тиждень-два. А передають на понеділок. Ну, буде, бо то вже і так протягнуло. То вже скільки разів передавали, що морози, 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 морози. Заморозки, тобто. А вони все відтягуються. Ну і добре. Ось вчора я теж зібрала тут із своєї алейки чорнобривців. Зібрала цвіт на чай, але трошки лишила, тому що хай буде насіння чорнобривців своє. Мені вони сподобались, вони не такі вже й високі. І ви знаєте, на наступний рік я думаю, що я собі не буду видумувати багато чого, а посаджу багато чорнобривців. Отакі, як ці, і як оцей кущик, який я не чіпала. Ще раз вам покажу, подивіться. Ну, ця ж краса буде квітнути ціле літо. Тільки треба обривати відцвівші. От, і все. Подивіться, як вона, ця мізуна теж, як вона сподобалась. Купіть, це дуже цікава рослина. Я кажу, це ж не реклама. А ось, чуть не прийшла мимо. Подивіться на оцю осінню красу. Ну, хай сіються. Я кажу, мене торік страшили, що у мене є амарант, що він насіється на весь город. Ну, це один такий маленький. І ось він, красунчик. Бачите, та не було ніде, оце двоє зійшло. Бачите? Він дуже гарний, ну, навіть для краси. Він корисний, оці листочки збирають для чаю. Але збирають і такий сорт. Я начиталась просто Валентина, який він має червоні листки. То кажуть, то дуже корисно. Розсадила свою хаку ранішики. Ось і тут посадила. Тут. І тут низько стоїть вода. Ось вона знову, кущик, подивіться. А там, де висіялась, там і росте. На оце, подивіться, яке рідне і знайоме творіннячко природи. Льон. Який він гарненький. Пішло друге цвітіння, а може вже й третє. Це розсадила ягідки теж. Тут лишила, хай буде. Тут корчувала м'яту. Звідси забрала смородину, але тут не придумала, що ще посадити, так ямку лишила. Ну все, ще би трохи, хоч би тижнів зо два. Тут настурція ще. Бачите, яка вона пізня, тут зараз їй так комфортно. Рудбекі ще подає. Посмея потрошки. І
я вже нічого лишила, вже не обрізаю оці віце, та хай сіється. От. Сальвія, шалфей. Та гарно, гарно зараз. Дуже гарно. Природа така, але це, кажуть, ну, може ще зміниться, може ще не буде, бо приморозки передають частенько в нас, от 2 градуси, а відчувається як 0. Ось, подивіться, я ще не сказала про кейл. Кале, кажуть, ну, правильно, кейл, листова капуста. От. Ось оце, що я казала. Кажуть, ой, буде багато, багато, о, не подивіться. Ну, я залишу. Отак от, це я залишила навіть кукурузу, щоб опиралось. Ось тут. Оце ходжу, любуюсь. Оце пересаджена мізуна. Це вже сказала сусідці. Кажу, приходь, скільки хочеш, підріж собі для салату. Оце цвітіння таке буйне, пізнє. Кейл і кабачок. Ну, то вже так. Лишила для зелені. Аби було зелененьке. Ось яка вона краса. Подивіться, огіркова трава борагу. Виросла собі, ну хай собі. Грунт не повинен бути, як кажуть, голий. Хай собі росте. Ось тут теж горох кинула. І гірчицю. Гірчиця в зернах, яку використовують, ну, на кухні. Ось така краса. А кріп, Боже мій, я любуюсь ним, шановні. Ось він 1.20 метра десь в мій ріст. Ну, я трошки ану. Та 1.5 метра, а не 1.20 метра. Так що, бачите, ось така краса. Бувайте здорові. Все вам показала, майже все.